31 листопада 2018 року. Сьогодні добігає кінця третій день надзвичайного стану в нашому регіоні, в одному з регіонів. Погода чудова. Скажу так, що цілий день було майже ясне небо. Не було ні дощу, ані снігу. Хоча сніг є. Сніг має місце. Але він не спадає, тому що є мороз. Я гадаю, десь, мінус 5, мінус 7, це точно. Я знімаю через вікно, тому що на вулиці знімати неможливо. Дуже сильно руки мерзнуть. І вже декілька моїх спроб записати подібне відео були невдалими. Тим не менш, все ж таки я вирішив, що треба писати хоча б у теплій обстановці, поки що це, на це є можливість. Тож, наді мною літають осьроки, птахи доволі таки спокійно себе ведуть, тому що іноді буває, що перші, хто нервується, тварини та птахи, але, так як ми в місті, то тварин у нас, окрім собак і котів, немає такої дичини. До речі, річка у нас уже повністю замерзла. Не дуже ясно, але, принаймні, можу показати це так. В цілому все наче спокійно, принаймні те, що я знаю. Хіба що дізнався, що в інших областях там відбуваються якісь ще заходи з безпеки, не знаю, як у Сумах. Сумах ту інформацію, яку я повідомив вчора. Більше поки що нічого не знаю про Суми. Можливо, завтра я більш дотягнуся до інформаційного простору, тому що, на жаль, мій планшет не ловить вдома мережу. Тобто він вірніше ловить, але чомусь не підключається до неї. Як мені пояснив оператор, у них спеціальні налаштування мережі, тобто вона не загальнодоступна, але доступна, тобто для приватного користування. Місто живе своїм життям, таким більш-менш спокійним. Скажу так, що чутно нібито, що в деяких місцях є ажіотаж з приводу зняття валюти. Також люди ніби скуповують там товари першої необхідності, і, як моя мама повідомила, що вона би непокоїться про те, що під самий Новий рік якраз ціни ще сильніше зростуть. Тому все ж таки, враховуючи це, я прийняв все ж таки рішення, мабуть, за півмісяці половину діб надзвичайного стану повернутися до столиці на заробітки для того, щоб допомогти родині, тому що тут мені не вдається поки що знайти достойного заробітку. Це цього не вистачає навіть на мінімальні потреби. Це не пов'язано з надзвичайним, звісно, станом.
Це пов'язано з соціальним станом, скоріш за все. Ось. Ну, це моє особисте, звісно. Але це теж трошки давить на психіку, моральний стан. Ну, може ви запитаєте, чому тоді я взагалі зараз не їду вже на заробітки. Ну, скажу так, що я знаходжуся у добровольцях територіальної оборони. І, як мені сказали, що можливі будуть планові навчання для того, щоб перевірити боєспособність особового складу, навіть серед добровольців. Поки що викликали лише, ну, вірніше, не викликали, а перевіряли звітність, значить, бійців першої черги. Я відношуся, скоріше за все, до другої черги. От. Першу чергу фактично зараз тримають на карандаші, тому що при будь-якій необхідності вони можуть знадобитися. Ось, в цілому можна сказати, що у нас все більш-менш нормально. І, як на мене, поки що надзвичайний стан нам дає лише, ну, переважно на процентів 70 позитивні моменти, тому що, я думаю, і військове командування трошки навчиться жити при воєнних умовах, а не лише там, де це передбачено, тому що у нас операція спеціальних сил лише на Донбасі діє. Поки що навіть в Криму такого немає, тому що він, як ви знаєте, анексований, тобто він юридично належить Україні, але фактично такого немає, на жаль. Звісно, що ми віримо і сподіваємось на те, що вдасться тиском на міжнародну спільноту звільнити Крим. Але це питання ще, скажімо так, дуже довге, тому що навіть якщо ми звільнимо Крим, як ми звільнимо тих заручників, які знаходяться у самій Російській Федерації? На це поки що у нас немає відповіді. Також сподіваємося, що наш новий омбудсмен буде якісніше працювати, як і Міністерство закордонних справ, тому що не лише у Російській Федерації у нас є військовополонені, є такі і в деяких країнах Євросоюзу, таких як Єгипет та Італія. Ну, це те, що принаймні зараз відомо. Я думаю, що, скоріше за все, їх трошки більше. Ось, і, можливо, просто МЗС не повідомляє про це для того, щоб людей не піддавати паніці, що все взагалі пропало, тому що, ну, є такі люди, які, в принципі, ну, схильні до того, щоб панікувати. А я до цього не дуже схильний, тому що, ну, я вірю у здоровий глузд, і так як у нас держава знаходиться у такому стані підвищеної боєготовності, я вважаю, що ми не маємо морального права, поки у нас ніхто не звільнений з полону, подати у відчай. І яке б у нас не було командування, яке б у нас не була влада, це передусім залежить від нас. Тобто, які ми будемо для себе і для наших близьких. Тим паче, що ми давали присягу на вірність нашій державі, ось, і тому, поки ми не виконали свого громадянського боргу, я маю на увазі не померти просто, а співпрацювати з органами влади і добиватися щільної взаємодії з будь-якими підрозділами, ми можемо перемогти. Тобто, слава Україні і до перемоги!